наші прикордони на зв'язку. Ситуація в місті складна. Ворог активно штурмує наші позиції, але безуспішно, зазнаючи при тому колосальних втрат. Звідчою, скоріш все, він спробував знищити два мости. Натомість ми все рівно отримуємо все, що нам необхідне. Місто стоїть, бо Бахмут – це Україна. Було, є і буде. Далі на зв'язку.